То, что они устраивают с Белгородской областью, уже давным-давно заслуживает нашего массированного ответа. Останні новини та заяви європейських політиків не дають Скабєєвій спокійно спати. Тож бритка-путіністка взялася за старе, цинічні погрози. Але не тільки їй на болотах пороблено. Тож слідом за нею у прірву жалюгідних заяв летить і Захарова. Ответ российских вооруженных сил на подобные действия каждый раз следует, так будет и впредь. Эти ответы соразмерны. Безопасность России будет обеспечена, в том числе, как заявил 28 мая президент Российской Федерации, за счет создания санитарной зоны на Украине. Теперь после рубрики «Преступления», как вы знаете, всегда идет рубрика «Наказание». Суды Российской Федерации на основании доказательств Следственного комитета России продолжают выносить приговоры украинским боевикам, которые совершили тяжкие преступления против мирных граждан. Вітаю! А з вами я, Інна Набок. А це проєкт «Зна постукали». І так як на болотах не буває ні дня без цинічних і абсурдних заяв пропагандистів, сьогодні мені теж є що вам розповісти. Але перш за все хочу вкотре нагадати, чому я так багато розповідаю про те, що відбувається на Москві, і чому для нас це важливо. Все просто. У Кремлі постійно намагаються спотворювати правду та відбілювати агресію Росії, яка знищує українців та Україну. А рупори Путіна тільки й те роблять, що брешуть. І саме в їхніх ефірах та студіях звучать заяви, які мають чути всі. Щоб ні в кого не виникало жодних сумнівів, що Росія – країна-терорист. Тому нагадую, щоб якомога більше людей все це побачили, коментуйте відео і залишайте вподобайки на Ютубі. Давайте разом руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Я ж розпочну з нової заяви російського диктатора, який інколи чи то плутається у своїх висловлюваннях та показаннях, чи бозна що. Бо якщо ще 2 дні тому Путін розповідав, що готовий до якихось там перемовин, ба більше, ніколи від них Росія і не відмовлялася, він каже, то сьогодні виплюнув ось це. Ми з вами знаємо, у всіх на слуху, основні задачі будущего страны в значительной степени решаются на линии боевого соприкосновения. Никогда не нужно об этом забывать. И мы все вместе, вот все, кто здесь сидят, и все ваши команды на местах, все должны работать именно так, как наши ребята работают на линии фронта. Работать надо постоянно, напряженно, понимая, в какой момент истории России мы с вами работаем. И именно из этого выстраивать и цели, задачи, и сам стиль работы сегодняшнего дня. Послушайте, я ничего не хочу нагнетать, но прошу вас обратить внимание вот на что. Мы все понимаем, во всяком случае, все должны понимать, в какое время мы живем и через какой исторический этап проходит Россия. А если мы это понимаем, то все должны работать как на линии фронта. Все должны чувствовать себя мобилизованными. И только так мы добьемся тех целей, которые перед собой ставим. В современных условиях по-другому работать нельзя. Нужно наладить тесное сотрудничество всех органов власти, исполнителей национальных проектов. Именно от этого будет зависеть эффективность нашей работы. И только тогда мы добьемся целей, которые ставим перед собой, как уже сказал, и которые нужны стране. Чуєте? Путін планує у такому ж темпі працювати і наступні кілька років. І не збирається збавляти оберти чи зупинятися. Тож, все, що треба знати, так це те, що насправді темою перемовин кремлівський диктатор лише маніпулює і готується й далі завойовувати Україну. Принаймні те, що не вдається знищити його окупаційній армії. Але на міжнародній арені Путін намагається показати себе так званим «голубом миру». Мовляв, він готовий до переговорів у будь-який момент. Але цю идею не підтримує офіційний Київ. Но я с удивлением всегда смотрю на какие-то телодвижения со стороны наших западных дружков и партнеров, которые говорят, что вот Россия отказывается от переговоров. Ты еще раз сказал, у них как будто ушей нет.
Мы не отказываемся. Украинская сторона отказалась публично. Парафировали соглашение и отказались. Ні, ну ви тільки подивіться на це непорозуміння, яке заявляє, що завжди дивиться на тілодвіження західних дружков. Це просто дно. І насправді зрозуміло, що у сьогоднішній ситуації, коли триває знищення мирних міст Росією, будь-які розмови про переговори, які підтримує Україна, призведуть до того, що досить стрімко зникне західна допомога. А саме цього і домагаються московити. До речі, ось тут-то і варто згадати про тих, хто підтримує Україну. Адже днями міністр закордонних справ Польщі пан Сікорський натякнув, що він не проти того, аби Україна використовувала зброю від західних партнерів для ударів по цілях на території Російської Федерації. Якщо дослівно, то в інтерв'ю він заявив, що росіяни завдають ударів по українській електромережі, по зернових терміналах і газосховищах, і по цивільній інфраструктурі. А російська операція проводиться зі штабу в Ростові-на-Дону. Тож, звісно, кремлівські щури, як тільки це почули, почали волати. Почему считаем, что идея Сікорського, конкретно его предложение, приведет к ядерной войне? Странное заявление. Он разрешил, понятно, что не он разрешает, но тем не менее, он предложил нанести удар по Ростову. Но ведь когда они бьют по Белгороду, мы не наносим Украине стратегическое немедленное поражение. Изменилась мы в этой связи ситуация. Рассуждаем на тему того, что по очкам очень сложно, и жертв будет много. Хотелось бы, чтобы нокаут. Так, что а нокаут раз... это что? Еще раз, когда бьют по Белгороду, это как бы нормально, а вот Сикорский предложил по Ростову, и мы возбудились. Дело не только нельзя в Ростове, ни по Белгороду, ни по Ростову. Речь идет о массированной атаке дальнобойными ракетами. Это не одна, не 10 ракет. Речь идет, возможно, о сотнях ракет, которые ударят по территории России. То, что они устраивают с Белгородской областью, уже давным-давно заслуживает нашего массированного ответа. Ні, ну ви це чуєте? Скабєєва вкотре пробила дно, заявивши про масований удар по Україні. Можна подумати, раніше то таких ударів з боку РФ не було. Насправді ж, таким чином пропагандистка не лише натякає на те, що росіяни будуть бомбити наші міста й далі, а знову намагається виправдати їх. Мовляв, це просто буде відповідь на погрози в бік Росії. І додає. Некогда нейтральна Швеція зробила своїм київським шестеркам дуже щедрий подарунок. Передала так називаємо «аваксы». Самолеты дальнего радиолокационного обнаружения и управления ASC-890. Это, конечно, не российский А-50, но очень существенное усиление воздушной группировки ВСУ. Кто будет управлять шведскими самолетами, наверное, объяснять вам не стоит. Летающие радары ACS-890 способны обнаруживать воздушные цели на расстоянии до 450 километров для понимания от крайней северной точки на границе Украины до, например, Тулы, ровно 450 километров. Ну а F-16 на Украине может оказаться как минимум 84 штуки уже этим летом, в июне. Плюс еще 10 на запчасти. Перелома, понятно, они не внесут, но бить по приграничным районам смогут. Глава Министерства иностранных дел России в этой связи заявил, что отправку F-16 Москва будет воспринимать как сигнал в ядерной сфере, ведь истребители под своими крыльями могут нести ракеты с тактическим ядерным оружием. Ось так от. Так, в кого там агония, а? Давайте ж послухаємо, що з цього приводу заявив головний кінь Путіна Лавров. Вони поняли, що їх ціль не допустити усилення Росії, здержувати Росію, а то й вони, знаєте, всерйоз розмовляють про те, щоб Росію деколонізувати, по-русски розчленити. І у них це стратегічна задача. Поэтому, коли ми показали, що ми не будемо з цим миритися, і що ми не дозволимо використовувати Україну в качестве прямой угрозы и нашей безопасности, в качестве инструмента уничтожения всего русского на исторических русских землях, когда они это поняли, они стали принимать вот такие решения. Как я понимаю, эти разговоры отражают, ну, где-то безысходность в определенном смысле, понимание, что
обычными честными средствами, которые употребляются, применяются в международном праве, даже во время боевых действий, они не достигнут своей цели. И, ну, в общем, как-то похоже на агонию. Чесність? Міжнародне право? Він серйозно? Та звідки терористам і вбивцям взагалі знати, що це таке? Вони не мають до цих понять ні найменшого відношення. Але, як бачите, продовжують підло брехати. Цель була ізначально зробити з України. Вони цим займалися два з лишнім десятиліття, якщо не 30 років одразу після зникнення Совєтського Союзу. Цель була в тому, щоб уничтожити все русське, начиная от языка и кончая влиянием на этой территории, которую они хотели забрать себе. Там же планировалось создание военных баз и на земле, и на Азовском море, кстати сказать. Ну и, конечно, на Крым они смотрели с большими претензиями. Поэтому планы такие были, и они на это рассчитывали. Но, как всегда бывает, когда они... Буде русского медведя, наш народ сплотился. Саме так. Московити дійсно згуртувалися. Та для того, щоб знищити українців. Але продовжують нести ахінею про загрози з боку колективного Заходу, про бази НАТО та небезпеку, яка очікувала б на Росію, якби вони не почали масштабну війну. Тож вони і почали когось там звільняти і захищати. От тільки питання, кого і що, якщо вже навіть самі пропагандисти не приховують, що після них нічого не залишається. Что тоже надо отметить, что мы освободили Работина, ну, правда, на запорожском направлении. Правда, там уже говорят нечего, там уже нет этого... Одно название, да. Та попри ось такі заяви, рупори Кремля продовжують стверджувати, що прийшли нас визволяти. Бо маразм на болотах міцніє, а шизофренія путінських посіпак прогресує. І звільняють вони нас насправді від мирного, спокійного і звичайного життя. Але, як завжди, брешуть. До речі, регулярно це робить і путіністка Захарова, яка знову пробила дно нікчемними заявами, звинувачуючи Україну. Давайте послухаємо. На фоні крупних провалів СУ під Харковом київський режим стремиться вимістити свою злобу, отыграться на мирном населении России, подвергая его обстрелам из различных видов натовского вооружения. При этом западные страны, ну, буквально не замечая террористической деятельности своих украинских подопечных, публично поощряют их наносить удары по российским регионам. Ответ российских вооруженных сил на подобные действия каждый раз следует, так будет и впредь. Эти ответы соразмерны. Безопасность России будет обеспечена, в том числе, как заявил 28 мая президент Российской Федерации, за счет создания санитарной зоны на Украине. Теперь, после рубрики «Преступления», как вы знаете, всегда идет рубрика «Наказание». Суды Российской Федерации на основании доказательств Следственного комитета России продолжают выносить приговоры украинским боевикам, которые совершили тяжкие преступления против мирных граждан. Тож, як бачите, недаремно я таки сказала, що пропагандистам пороблено. Бо так і є. Бо так брешуть, що аж язик до вух дістає. Але зрештою, настане час, коли усі вони відповідатимуть за кожне своє брехливе і підле слово. І якщо ви теж хочете це побачити, як і те, як у них підгоратиме після нашої з вами перемоги, то донатьте на Збройні Сили України і підтримуйте Сили оборони. Ну, а хто знову постукає з дна на болотах, обов'язково розкажу у новому випуску. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось!